Я була на полі і принесла польові квіти. Ромашки. Маки. Якщо я зірву розцвічені, то вони в мене осипляться. То я зірвала такі, що постають у водички і розквітнуть. Качечки літають. Так гарно на природі. Як у вас це називають? Воно таке красиве, фактурне, я зірвала. Маки розпустяться. Привіт вам від польової царівни.